На всенародний реквієм завітав учасник Революції Гідності Олександр, який після Майдану продовжив службу у Збройних силах України. Каже, ті трагічні події змінили його життя назавжди. Пригадує, як 20 лютого тисячі активістів рушили до парламенту, силовики відкрили по них вогонь. Я був там, був на Грушевського, був на Майдані, коли пробували зачищати Майдан. Був, коли підпалили цю профспілки. Фактично, я більше всіх подій застав. Пам'ятаю, коли стріляли снайпера, пам'ятаю, коли кидали бойові гранати в натовп людей. Там і діти були, і пам'ятаю, заляти кров'ю весь Майдан. Фактично, як закінчення Майдану, пішов добровольцем. Тоді ще батальйон територіальної оборони Луганська «Айдар». Приймав практично більшість операцій. З 18 до 21 лютого 2014 року на Майдані загинуло найбільше людей – 84 особи. Після 21 лютого – ще 18. Саме в цей час учасником Революції Гідності став Тарас Герман, який входив у Тернопільську сотню. Каже, що у ті дні відбувалось найбільше сутичок між силовими структурами та протестувальниками. Після Майдану вирішив стати волонтером. І до останнього дня ми там трималися, тобто на це, і скажемо, справді дуже було так, у нас така насиченість подіями, такий просто був, якби в повітрі був якийсь сором, такий, скажімо, страшний запах смерті був. От так, ми були тернопільськими, якби були, летіла нас, була, скажімо, сотня, яка була, спочатку в профспілках хлопці були, потім, коли згоріли профспілки, ми були, переїхали на будинок архітектора, ми охороняли провулок Костельний і підхід зі сторони Українського дому. Ми мали, скажімо, кілька своїх позицій. Загиблих героїв шанували також на Миколаївському кладовищі. Тернополянка Леся Орляк прийшла покласти квіти до могили свого сина Олександра Орляка, який загинув в АТО 6 лютого 2015 року у бою поблизу міста Дебальцеве. Каже, син активно долучався до подій Майдану. Ну, Саша переживав це боляче і підтримував майданівський рух. І безпосередньо я знаю, що він якимось чином там десь до автомайдану інколи був дотичний. Подвиг їхній неоцінений, тому що звичайні хлопці, звичайні чоловіки, які покинули свої родини для того, щоб розбудити Україну. Вони розбудили нас. Наше завдання – шанувати їхній подвиг, і хлопці поклали своє життя, хтось пожертвував своїм здоров'ям заради того, щоб Україна була як держава. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Вісті, ТТБ.